Це 10-та персональна виставка Юрія Дробінського. Тут різна тематика, різні жанри, різні форми, які створені протягом 10 і більше років. Ну, тобто є роботи, які створені в 2005 році, є в 2017 році. Тобто ну, можна прослідкувати, як змінювались мої думки та змінювався я. Різьбярством автор виставки займається з 1995 року. Розповідає про матеріали, з якими працює. Дерево взагалі то податливий найбільше це м'який матеріал, це липа вільха. Але я створюю тут є з додаванням і бук, дуб, тобто більш тверді породи. Для того, щоб зусилити або підкреслити якусь текстуру або фактуру задуму. На виставці представлено 20 робіт, одна з них – місячна птаха, ескіз якої автор створив за 5 хвилин. Якось випадково мені потрапила невеличка папірець, на якому були різні хвилясті лінії. Я його взяв за основу, думаю, зроблені раніше. І потім я так щось не задумуючись почав малювати ці форми, і вийшла така птиця. Для роботи місячна птаха Юрій Одробінський використав 3 різні фактури. Для перлин це вставки з ясеню були зроблені. Основна форма образу птаха це липа тонована, і цей місяць створений за допомогою сосни, але зробленого з фанеруванням, тобто йде з 2 слоях під різні волокна. Юрій Одробінський – завідувач кафедри дизайну одного з миколаївських вишів. Дар'я Галинська навчається на дизайнера на 2-му курсі. Говорить, прийшла підтримати свого викладача. Його роботи, вони надихають на якісь нові форми в інтер'єрі. Також ми робили дизайн спальні в цьому році, і я зробила, наприклад, його робіт дзеркало, що теж в такому стилі. Юлія Лівінця говорить, що з творчістю Юрія Одробінського знайома. Сьогодні виділила для себе роботу в очікуванні дива. Ця робота мені сподобалась сюжетністю, так як здесь... Ця робота мені сподобалася сюжетністю, так як тут зображено образ. Біля цієї роботи можна дивитися і розглядати її, в чому її особливість. Ну, диво, я думаю, що тут хтось повинен народитися. Тому народження – це завжди добре, коли щось народжується нове. Виставка працюватиме до 16 жовтня. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.